Good morning, my dudik. Dudik? How? Show how? Good morning, my dudik. Dudik, dudik! Go! О, ти не попав до мене. Твої великі, а мої... Ой! Ну, твої великі, а мої маленькі. Окей. О-о! Попала, гол! Нащо тобі таке? Ти ж ми тобі вже взяли м'ячика. Тільки тобі що, мало машинок вдома? Так. Тобі вже 100 штук, може, або більше? Ні, купи, може, це зі мною. Купи, купи, може, один день. Поди візьмемо ще, подивимося пазл тобі. Купи це. Ні. Тебе коли буде день народження, тоді куплю, добре? Тут лучше і нові будуть. Ми так, коли твій день народження буде, приїде в магазин, і я тобі куплю, що ти хочеш, добре? Купи таке. Ну, то страшно. Але тут є машинка така. Ага, ходи. Але вона дуже. Ідем? Угу. Вже кажи. Мама, ми купили м'ячика, купили газ для машини, купили міні-пазл. Що ми зараз туди їдемо? Wegmans? Wegmans. І що ми в Wegmans будемо робити? Купляти. Купляти що? Я не можу сказати. А, то це не мами, це на YouTube. Ми їдемо купляти Wegmans суші. Суші? Бо ти любиш суші? Відкрити, ready? Може відкрити? Мам! Яка красива роза. Ого! Це від тебе? Дякую, я тобі дуже. О! Ой, подожди. Як гарно, як приємно, як красиво, як шикарно. А вона така велика, вона така гарна, вона така кольорова. Дуже гарно, дуже дякую. Hour later and this turned into... Та-да! Матико, як воно тобі? Що? Оце. Так, добре. Вони їздять так, або так. What's up, my dude? So, 25 минут. I came back from work to Ruslana's soccer game. Ну, 45 і 45. Приїхали Діна, Карінка, Рейчел, Віталік, Матвійко, мама. I'm on my way to do what I'm in.
Пойди, пойди, пора, пойди, юки, качан. Бью! Пойди, бью!